Це жінка мені зробила таку куклу. Каже, повісь в машині. Ну, в машині падає. А в булі лежить постійно зі мною. От був со мною і кукла зі мною. Що сплила в беріг наш шеврон? Ну, висить в машині, в кабіні. Дійсно, да, беріга, я знаю, бо попадали вже. У мене ось дитина мені зробила талісманчик. От. Я вічно з талісманом оцим знаходжусь, як кажуть, на передовій. З одної сторони портрет дружини, а з другої сторони побажання від дітей та жінки. Як оберіг. Ця ниточка на мені вже більше року. Нам бабуся підійшла і повісила ці обереги. І рік я її взагалі не знімаю. От не знаю, чого я не суєвірна, так сказати, людина, да? Але чогось вона вже така потрьопана у мене, але вона вісить. Досі. Тільки пішов на війну, одразу взяв з собою ікону. Ось така штука в мене. Це хто вам робив? Це мені сусідка. Вона вміє. У мене є однокласник, і в нього сестра. Вона такі штуки робить. Чоловік в неї теж воює. Штурмовик.